Встановити межі парку ювілейний. Сьогодні, 18 лютого, останній день подання заявок на участь в аукціоні з розробки технічної документації. Торги мають провести у понеділок, 21 лютого. Очікувана вартість лоту, за даними майданчика Прозоро, майже 4 мільйони гривень. Це достатньо мала сума, неадекватна по відношенню до важкості цієї роботи. Ми, звичайно, збирали цінові пропозиції, коли визначалися з цією ціною, прораховували її. Тому дай Бог, щоб тендер ніхто не заблокував, він відбувся. Цікаво, що спочатку аукціон мали провести ще 14 лютого. Однак замовник робіт змінив дати на прохання потенційних покупців. Додам, за умовами, відповідну тендерну документацію мають виготовити до кінця поточного року. Проте, чи встигнуть виконавці, чиновники сумніваються. Мовляв, робота дуже складна. Нагадаю, встановити межі парку ювілейний міський голова Геннадій Труханов обіцяв ще у 2015-му.